Цьогоріч обласним коштом капітально відремонтують 6 комунальних доріг Софіївського району. Переважна більшість із них взагалі ніколи не бачила асфальту. Обласна влада запланувала оновити близько 130 вулиць у 2018-му. У деяких місцях роботи вже стартували. Нині у розпалі ремонтні роботи в селищі Софіївка на вулиці Незалежності. Дорога тут заасфальтована лише наполовину. Суцільна багнюка і ями були місцевою візитною карткою. Зараз же ремонтники вже роблять основу під асфальт. Проживаємо всього 40 років ми тут, ну, грязь була сплошна, ми знаємо, як носили дітей на руках, як тяглися на світі. Тверде топливо було, не довести, не доїхати. Нарешті і місцевим буде комфортно, і нормально курсуватиме транспорт. На вулиці знаходиться служба порятунку. Отже, надзвичайники скоріше діставатимуться до місця події. Сьогодні ми будемо тут робити 1200 метрів асфальтового покриття. На цьому буде і підсипка, чуть-чуть далі там тільки буде асфальтуватися. Ну і плануємо цю дорогу зробити до 5 травня. А от у Вакуловому ремонтні роботи тільки-но розпочалися. Там нарешті з асфальтовим покриттям буде одна з центральних вулиць – Героїв АТО. Назва не випадкова. Багато селян добровольцями пішли захищати кордони на сході. Частина з них – мешканці саме цієї вулиці. Вулиця була, і велосипедом не проїдеш, і пішки тут. Так, звісно, хорошо, що зроблять. До кінця року в Софіївському районі заасфальтують ще 4 вулиці: в Софіївці, Миколаївці та Любинівці. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини 11 каналу. Також у Софіївці вперше за понад 80 років капітально відремонтують опорну школу. Яскраві утеплені будівлі, оновлені класи, сучасні спортивні майданчики – поки лише у мріях учнів навчального закладу. Однак реалізація планів з реконструкції вже не за горами. У школі навчається близько 700 дітей. Будівля початкових класів давно потребувала ремонту. Вона розсипається майже на очах. Нині робітники демонтують покрівлю та готують до реконструкції внутрішні приміщення. Також додатково укріплять міжповерхові перекриття. Відремонтують усі класи та просторий гімнастичний зал. После реконструкции от обоих корпусов Софиевской опорной школы останутся только некоторые стены и юридический адрес. В этой школе будет новое все. Окна, крыша, которая не будет протекать, а элементы отопления, все электросети.